На полігоні твердих побутових відходів директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін підписує угоду з переможцем тендеру на рекультивацію – консорціумом компанії з Греції та Азербайджану. Сьогодні ми об'єднані не просто договірною угодою, а й спільним прагненням про більш світле, стале майбутнє. Такий проект символізує більше, ніж відновлення природного середовища. Участь у тендері взяли два консорціуми, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Каже, від ідеї рекультивації полігону до підписання угоди з переможцем тендеру минуло 6 років. З його слів, на роботи витратять майже 12,5 мільйонів євро. 5,5 – безповоротний грант від інвестиційної платформи сусідства ЄС. 7 мільйонів – кредит Європейського банку реконструкції та розвитку. Найбільша складність цього тендеру було в тому, що коли розпочалася повномасштабна війна, дуже багато європейських підрядників фактично відмовились працювати в Україні. ЄБРР в перший рік повномасштабної війни взагалі заморозив свою роботу в Україні, і нам доводилося переконувати навіть безпосередньо в Лондоні ЄБРР про те, що потрібно відновити роботу, що цей проект є досить довготривалим, і про те, що цей проект є дуже потрібний Хмельницькому. Діючий полігон твердих побутових відходів функціонує з 1956 року, каже керівник офісу «Розумне довкілля» Іван Підопригора. Його площа, розповідає, 9 гектарів. Найвища точка – близько 36 метрів над рівнем землі. Це приблизно 5 мільйонів тонн відходів. Завдання його рекультивувати, тобто накрити спеціальною мембраною, для того, щоб не попадав туди ні дощ, ні сніг, ніяка вода, а також розбудувати 2 нових санітарних карти для складування нових побутових відходів. Спочатку почнуться роботи з того, що підрядник з цієї сторони розбудує 2 цих нових карт, щоб ми наші відходи, які зараз збираємо, змогли складувати на нових місцях. Після цього буде, власне, відбуватися рекультивація старих карт. Розповідає, у чому полягатиме рекультивація полігону. Ця гора, вона вирівнюється до укосів, тобто менших. Зараз вона дуже крута, вона має бути більш полога, там до 18 градусів. Відповідно, вони покриваються спеціальними мембранами і все. Це сміття захоронюється, закривається герметично, щоб воно не попадало ніяк в ґрунт, туди не попадала вода, і воно так залишається. Потім зверху вкладається шар землі, висаджуються багаторічні зелені рослини, і фактично ця гора сміття перетворюється в зелену гору. Те, як складала сміття у Хмельницькому, не відповідало жодним вимогам, каже міський голова Олександр Семчишин. Це було просто хаотичне складання на купу, і оця гора, ми спеціально тут це місце вибрали. Ця гора – це от приклад того, що хмельничани продукували понад 60 років. Для себе ми поставили завдання привести це сміттєзвалище до європейських вимог. І для того зробити весь той комплекс робіт, який, власне, від сьогодні і розпочнеться. Окрім рекультивації полігону, переможець тендеру на 5 гектарах збудує 2 санітарні карти, на які збиратиметься нове сміття, каже Іван Підопригора. Ділянки на старому полігоні так і будуть продовжувати працювати, поки будуть вестись роботи по розбудові 2 нових карт. Як тільки 2 нові карти, розбудова їх завершиться, нові сміття можна буде возити вже туди і приступлять до рекультивації, власне, старої ділянки полігону. За словами Миколи Ваврищука, рекультивація триватиме 3 роки. Наступним етапом стане будівництво сміттєпереробного комплексу, переможця тендеру якого озвучать восени. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.